Вітаю вас, шановні підписники! Мене звати Анна Осипенко, я учениця Олени Осипенко. Дякую вам за терпляче очікування нового тижневого прогнозу на 22-28 серпня. Ви вже знаєте, що минулий тиждень був важливий для нового астрокалендаря Олени Осипенко та Юрія Буянова на 2023 рік. Передача вдруг. Я мала велику честь зробити свій внесок у редагування календаря, і це заполонило всю мою увагу, ставши причиною браку часу на підготовку відеопрогнозу. Та я рада повернутися і повідомити, що зовсім скоро календар буде доступний в точках продажу. Коли саме та в яких магазинах можна буде його придбати, дізнавайтеся із соціальних мереж Олени Осипенко. Посилання залишаю під відео. А електронна версія календаря на 2023 рік буде доступна через кілька місяців. Друзі, кожен тиждень сам по собі особливий, а наступний приготував для нас ще й декілька важливих подій. І, звичайно ж, перша з них – це День Незалежності нашої прекрасної, вільної, суверенної держави Україна. Ми любимо нашу країну і віримо в нашу перемогу. З такими працьовитими, щедрими, прогресивними, відданими та вільними громадянами це буде обов'язково. Кожен з нас робить свій надважливий внесок в перемогу. Вітаємо нашу країну з днем народження. 24 серпня – це важливий день для кожного українця. Розпочинається тиждень з понеділка, 22 серпня, клітинка якого забарвлена у сприятливий жовтий колір. Враховуючи характеристику місячних діб, ви можете провести цей день або наступний на харчовій паузі, що сприяє очищенню організму та схудненню. З такими днями до кінця року ви можете ознайомитися в цій табличці. Зробіть собі скріншот та плануйте харчову паузу завчасно. Більше деталей у відео Олени Осипенко, посилання залишаю під своїм роликом. Весь робочий тиждень місяць спадає, і в суботу, 27 серпня, об 11:18, тут і далі час вказую за Києвом, ми зустрінемо важливу астрологічну подію – новомісяча. З неї починається новий місячний цикл, а перша година першої місячної доби до 12:18 вдала для планування наступних 30 днів. Отже, присвятіть період з 22 до 26 серпня завершенню справ, поверхненню боргів, підбиттю підсумків та звітуванню, а нові активності та початок проєктів заплануйте на наступний тиждень з 29 серпня. Обов'язково оминайте періоди місяця без курсу, коли наша уважність залишає бажати кращого і можливі помилки та прорахунки. А ще зважайте на характеристику місячних і сонячних діб та знаки зодіаку, якими йде місяць і змінює їх кожні 2-3 дні. Проаналізувавши цю інформацію, ви зрозумієте, якій сфері життя краще присвятити той чи інший день. Цю інформацію ви знайдете в паперовій версії в додатку на сторінках 28-39, а в електронній версії просто натиснувши на клітинку певного дня. Друзі, звертаю вашу увагу на те, що всі справи ліпше закінчити в четвер, адже в п'ятницю 26 серпня весь день триватиме непродуктивний період місяця без курсу та ще й в критичну 29-ту місячну добу. Подвійний показник на відсторонення від буденних справ та відпочинок. Енергії мало, можливий негатив. Відстежуйте думки і негативні трансформуйте в позитивні, використовуючи медитацію та холодинаміку. Прийміть труднощі як урок вищих сил. Припиняйте фальшиві та токсичні зв'язки. По можливості, не виконуйте роботу, яка потребує особливої зосередженості, не робіть дорогих покупок, а купуючи продукти, ретельно перевіряйте, чи вони належної свіжості та якості. Присвятіть час молитві за наших мужніх воїнів та народ в окупації. Вони потребують нашої підтримки. 26 серпня Меркурій, планета контактів та мислення, перейде в знак Терезів, а головна планета цього знаку – Венера. Отже, Меркурій потрапляє в гості до Венери майже на місяць. Венера ж наділить свого гостя гармонією, красою, дипломатичністю та прагненням у всьому знайти компроміс. Що ж, цей транзит сприятиме вдалій комунікації та перемовинам. Та врахуйте, що всі важливі справи та старти проєктів потрібно виконати до 10 вересня, початку ретроградної фази Меркурія. Друзі, в суботу, 27 серпня, будуть точні моменти двох аспектів, на які нам варто звернути свою увагу. Це дві напружені квадратури між Венерою та Ураном і між Сонцем та Марсом.
Ці аспекти починають діяти за певний час до точного моменту. Вони вже формуються, тож бути пильними варто весь тиждень. Венера – планета гармонії та миру, і вона формує напружений аспект із волелюбним і прогресивним Ураном. А він у воєнний період символізує ще й ракети, якими ворог нас і так регулярно обстрілює. Його мета – забрати нашу незалежність, тож наше свято вони точно не оминуть своєю братерською увагою. Друзі, будьте пильними, не відвідуйте густонаселених місць, обов'язково реагуйте на сигнали повітряної тривоги та переходьте в укриття. Другий напружений квадрат формує головне світило – Сонце, з планетою активності, сили та діяльності Марсом. Але Марс – це ще й планета війни. Цей аспект ще більше підкреслює необхідність не ігнорувати повітряну тривогу. Бережіть себе та близьких. А коли ці аспекти вже почнуть розходитися, їм на зміну в кінці серпня, на початку вересня прийдуть по черзі гармонійний секстиль Марсу з Юпітером, Сонця з Прозерпіною та гармонійний тригон Сонця з Ураном. Друзі, життя триває, і ми раді повідомити про набір в очну школу астропсихології Олени Осипенко. Старт занять 8 жовтня у Києві. Також є можливість підключатися до уроків в режимі реального часу з будь-якої точки світу. Запрошуємо вас приєднатися. Діє гнучка система оплат. А до кінця серпня є можливість отримати знижку ранньої пташки. Наш курс в першу чергу підійде тим, хто бажає отримати затребувану професію астролога, а також психологам, щоб краще розуміти своїх клієнтів, HR-менеджерам і рекрутерам для ефективнішої роботи з колективом, лікарям та косметологам і взагалі всім, хто бажає дізнатися свої сильні сторони та зони росту і навчитися розуміти знаки Всесвіту. Якщо це про вас, заплануйте в новомісяча вступ до школи астрології Олени Осипенко. Більше деталей дізнавайтеся, звернувшись до нашого офісу. Телефонуйте чи пишіть у месенджери, і я та мої колеги з радістю проконсультуємо щодо навчання в нашій школі та запишемо вас. Кількість місць в залі обмежена. Контакти ви бачите на екрані, а також вони будуть в описі під відео. Відскануйте телефоном QR-код, щоб перейти на наш сайт, якщо відео переглядаєте з іншого пристрою. Друзі, проживіть цей тиждень з 22 до 28 серпня усвідомлено. Врахуйте всі попередження та бережіть себе і рідних. Відправляйте посилання на нас всім, про кого турбуєтеся. І самі не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про наші нові відео. Дякую, що цінуєте та довіряєте. До зустрічі на каналі через тиждень. Слава Україні!